Перш за все, я хотів би зазначити, що візова політика – це не таке просте питання, яке можна, як в магазині пішов, щось купив і все таке інше. Існують певні правила, існує законодавча база. Що стосується законодавчої бази, то є, перш за все, документи, якими ми користуємося, які ми виконуємо, підготовлені нашою державою, зокрема, і Кабінетом міністрів України. Існує постанова 167, в якій чітко зазначено, що, яким чином відбувається, як видаються візи, які тарифи і все таке інше. І тому я хочу сказати, що тарифи в нас в закордонних дипломатичних консульських установах є єдиними, і в кожній країні відповідно до курсу валют існують свої тарифи. Що стосується даного випадку з громадянином Великої Британії? Відповідно до постанови 567 є такий пункт, який визначає на умовах взаємності. Тому громадяни Великої Британії, як і деякі громадяни інших країн, наприклад, Сполучених Штатів, Австралії, Сербії, Чорногорії, там є відповідні свої тарифи. Що стосується громадян Великої Британії, то віза, довготермінова віза типу D, оформлюється конкретно з громадянами Великої Британії за іншими тарифами. І віза, про що йде мова, так звана міграційна віза. Хочу звернути увагу, що немає такого терміну міграційна віза, тому це ще раз підтверджує, що ця інформація написана непрофесійно, людиною, яка не дозволила навіть собі поцікавити, що і як. Є віза, яка оформлюється громадянам і Великої Британії, і іншим, це з метою працевлаштування, з метою постійного проживання в Україні, то це віза D, довготермінова віза. Вона оформлюється в закордонних дипломатичних консульських установах України громадянам інших країн, які мають намір в'їхати в Україну і проживати з тією чи іншою метою. Що стосується цієї інформації, то громадянин Великої Британії звернувся до нас з проханням отримати візу довготермінову на постійне проживання. Цей тариф визначається окремо для Великої Британії Міністерством закордонних справ, і там є така сума, як 1423 долари. Це не терміново. Якщо терміново, терміновий тариф визначається в закордонних дипломатичних установах в кожній конкретно, в нашій консульській установі закріплено терміновий тариф до 10 робочих днів. Протягом цих 10 робочих днів виготовляється віза в терміновому порядку, а це означає, що звичайний тариф помножується на 2. Тобто, якщо правильно журналіст чи той, хто готував цю інформацію, підійшов до цієї справи, то він би тоді помножив цю цифру 1400 доларів на 2 і отримав би суму в 2843 долари. Тоді б це була та ціна для громадянина Великої Британії, помножена на 2, те, що я зараз сказав. Інші типи віз, які оформлюються безпосередньо для громадян Великої Британії, це віза для працевлаштування, як казав, для навчання і для постійного проживання. Тобто це зроблено відповідно до постанови Кабінету міністрів на правах взаємності. Я так думаю, що той, хто готував цю інформацію, можливо, отримав від когось чи то скаргу, чи то запитання, а як в інших установах справляється консульський збір за оформлення віз громадянам Великої Британії. Можливо, був телефонний дзвінок, як я володію інформацією, до нашого генерального консульства у Пряшеві, в Словаччині, і хтось назвав цифру, як пишеться в цій інформації, 80 доларів. Я хочу сказати, що взагалі такої цифри не існує. Є цифра за базовими тарифами 85
доларів. Можливо, людина, яка зателефонувала в наше генеральне консульство у Пряшеві, вона не сказала громадянину, якої країни потрібна віза. Можливо, хтось і дав відповідь у 85 доларів, хоча в публікації написано 80 доларів. Такої цифри, я повторюю, немає. Відповідно до постанови Кабінету міністрів визначено фіксовану плату 85 доларів. Це не терміновий тариф. Можливо, це призвело до викривлення або спеціального викривлення цієї інформації. Ну, мені важко сказати, я не слідчий, я не хочу проводити будь-яких там розслідувань, все таке інше. Для мене важливо, щоб громадяни отримали дійсно правдиву інформацію з перших джерел. Оцей громадянин Великобританії, я, до речі, взяв його запрошення. Ну, звичайно, по відомим причинам, тут прізвище ми закреслили, але цей примірник показує про те, що він дійсно отримав офіційне запрошення, зробив в ГІРФО Закарпаття. Но тут зовсім інша віза, з якою він звернувся до нас. Він запитав, скільки буде коштувати віза для постійного проживання, тому ця цифра була визначена 1423 долари, помножена, якщо він хотів в терміновому порядку в той же день зробити, то це подвоїться на 2. Тобто не так, як в публікації, 1500 доларів. Це перше. По-друге, ця людина довго у нас вивчала тарифи, вони у нас в залі для відвідувачів. Він ознайомився з цими тарифами, і він прийняв рішення, до речі, в нього не було ні фотокартки підготовленої, він сказав, що він піде, сфотографується і подумає з приводу отримання візи в Україну. До цього часу він не звернувся до нас, мабуть, він передумав, чи може в нього якісь інші були причини. Тобто ми готові надати навіть перший ксерокопія документа, з яким він звернувся, щоб це було ясно нашим глядачам, нашим громадянам, що Генеральне консульство України в Нірідхазі, як і представники інших дипломатичних консульських установ України, працюють в єдиному ключі і на єдиних тарифах, на єдиних правилах, які визначає наша держава.